На черговому тренінгу, що пройшов місяць Сміла в рамках проєкту підвищення стійкості малого та середнього підприємництва Тясминських громад Черкащини, яке організувало управління економічного розвитку Смілянської міської ради, підприємці міста та району дізналися, що таке кластер, які є успішні кейси бізнес-кластерів, принципи їх роботи. Сьогодні в нас продовжується проведення заходів у рамках реалізації проєкту підвищення стійкості Тясминських громад Черкащини. У нас вже було кілька заходів. Це була фокус-група проведена на набережній, де ми спілкувалися з підприємцями, намагалися визначити їхні проблеми, подумати, що ми можемо для них організувати, як допомогти, які заходи провести. Ще в нас був захід, це був тренінг по розвитку бізнесу саме для підприємців. А сьогодні в нас цікава тема, наприклад, для мене теж нове, це кластерний підхід до розвитку бізнесу та території. Тобто в нас сьогодні будуть присутні як представники бізнесу, так і органів місцевого самоврядування. Запрошували ми і представників громадських організацій, і не тільки Сміли. У нас тут будуть і Березняки, і Білозір'я, і повинні приїхати з Червоної Слободи. І будемо слухати пана Миколу Макуху, це наш тренер сьогодні, по кластерах. Що це таке, як організовується робота. Ну, будемо задавати питання і працювати в цьому напрямку. Навчання проводив тренер-консультант Микола Макуха. Захід зорієнтований на спільне навчання осіб, які мають намір відкрити власну справу, діючих підприємців, представників громадських організацій та влади. Що таке кластерний підхід? Ідемо від загального до конкретного. Звичайно, з визначення важче це зрозуміти, але дійдемо до розуміння. В першу чергу, це інструмент розвитку бізнесу або технологія, якщо хочете, розвитку бізнесу, стратегічний інструмент, який передбачає об'єднання на певних територіях учасників цього кластеру з метою збільшення конкуренції і, власне, стимулювання економічного розвитку. От таке об'єднання створює умови для розвитку, стимулює здорову конкуренцію на тих принципах, які ми сьогодні будемо обговорювати. Визначення більш конкретне, воно навіть трошки підправляє те, що я сказав. Взаємодія йде між усіма цими структурами, але об'єднання в першу чергу підприємницьких структур. Все, щоб заробляти більше. Учасники проаналізували, який потенціал має громада для формування бізнес-кластерів та розібрали формування кластеру на прикладі сільського туризму. Теорія поєднувалась з практичними завданнями, учасники працювали в групах, обмінювались думками, дискутували про те, як об'єднання бізнесу може сприяти взаємному розвитку бізнесу та громади. Треба відмітити, що кластерна модель розвитку регіональної економіки активно і ефективно використовується в ЄС, США, Японії, Сінгапурі та інших країнах. Є успішні приклади функціонування кластерів і в Україні. Кластерний підхід до розвитку економіки, до розвитку бізнесу почав розвиватися десь в 70-х роках, потихеньку, але швидкого такого великого розвитку зазнав в 90-х роках. В 90-х роках вже в Сполучених Штатах, в Європі активно зрозуміли, що такий більш традиційний підхід як до підтримки суто галузі однієї, одного напрямку, він не такий виграшний, як підтримки кластеру, який займається конкретною справою. І почали це застосовувати. Прикладами таких кластерів можна назвати. Да, найвідоміший кластер там у світі, найбагатший, вважається, це Кремнієва долина в Каліфорнії, IT-кластер. Вони об'єдналися і в цій жорстокій конкуренції між собою, але продуктивній, да, конкуренції, ну, от з'явилося все те, що ми бачимо, ну, майже все те, що ми бачимо навколо нас. Да? Від операційних систем, там, Google, Facebook, що ще, YouTube, все це, всі ці технології, да, пішли звідти. І на сьогодні ми знаємо, що якби цей штат, де цей кластер є, відділився, то це була б в країну, то це була б країна одна з найбагатших в світі. Треба сказати, що ця взаємодія, співпраця, вона не хаотична. І загалом кластер – це не хаотичне об'єднання. Взагалі, кластер – це об'єднання має бути систематизоване. Взаємодія кластеру має бути прописана. Тобто має бути документ, який виписує дуже чіткі правила.
тренінг відбувся в рамках співпраці з програмою «Europe for Business». Програма спрямована на підтримку економічної стійкості, відновлення та зростання України, створення кращих умов для розвитку українських малих і середніх підприємств, а також підтримку інновацій та екоспорту. «Europe for Business» – ініціатива Європейського Союзу, яка допомагає малим і середнім підприємствам у країнах Східного партнерства. Який результат має бути от завершення от проєкту того, що триває? Взагалі-то він направлений, скажімо так, на підвищення рівня знань самих підприємців і налагодження контактів з ними, щоб і в процесі реалізації цього проєкту надавати їм консультації, і в подальшому, щоб ми потім могли напрацьовувати різні бізнес-плани для самих підприємців, і потім шукати для них грантові можливості для їх реалізації.